ансамбль духових інструментів. Грають у ньому викладач та троє учнів. Серед них – восьмикласниця Настя Семенова. На трубі, розповідає, грав її брат, грає вона. Цей інструмент не вважає хлопчачим. На доказ тому, каже, її результати. За 8 років – кілька десятків перемог. Найважливіший конкурс для мене – це в Інвенті. Це міжнародний конкурс, проходить він раз в рік. Минулого року я зайняла там гран-прі, цього року перше місце. А цей школяр – учень першого класу. Але, каже викладач, вже демонструє успіхи. Коник Ярослав, перший клас. Пробуємо? А так на гітарі грає старшокласниця. Добре, давай з самого початку. В Калинівській дитячій музичній школі на 7 відділеннях навчається 306 учнів, розповідає директор Петро Баланчук. Каже, заняття відвідують талановиті діти. Злата Варламова, наприклад, засвоїла 8-річну програму за 3 роки. Лише за цей рік має 5 нагород на різноманітних конкурсах. Це вокальне відділення. Наразі співають 2 ансамблі – «Любисток» та «Веселі нотки». Ми вважаємося зразковим ансамблем Калинівки, і я вважаю, що ми найкращий ансамбль Калинівки, і у нас найталановитіші дітки. Лише протягом цього року у нас 7 нагород. Протягом навчального року у цій музичній школі жодного дня не займались онлайн, розповідає директор Петро Баланчук. Совість, каже, не дозволяла зробити це в той час, як сотні закладів у прифронтових регіонах України зруйновані. А тут, дякуючи ЗСУ, спокійно, каже, тож діти мають навчатись в школі, а не вдома. За цей рік учні нашої школи взяли участь у 32 конкурсах і здобули 63 нагороди. Це конкурси як міжнародні, так і всеукраїнські і обласні. Більшість конкурсів проходили онлайн, каже завідувачка відділу струнно-смичкових інструментів Тетяна Паламарчук. Діти скучили за сценою та глядачами. 2 роки тому заснувала квінтет. Наразі, як і вся школа, репетирують композиції до Дня перемоги. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.